Едуарду VII, королю Великої Британії, Ірландії та імператору Індії, довелося довго чекати, щоб зійти на престол. Йому було 59 років, коли померла його мати, королева Вікторія. 23 січня 1901 року, в день вступу на посаду, він, за його власними словами, був уже в тому віці, коли інші королі думали про смерть. Вікторія визначала долю Британської імперії останні 63 роки. Народившись у 1819 році, вона зайняла трон як наступниця свого дядька Вільгельма IV у 1837 році. Через 3 роки, у 1840 році, вона вийшла заміж за свого німецького кузена Альберта, принца Саксен-Кобург-Готського, який мав великий вплив на державні справи як принц-консорт. Ще за життя, Вікторія делегувала виконувати важливі представницькі обов'язки в самій Великій Британії та за кордоном своєму синові Едуарду. Коли він ще мандрував світом як принц Уельський, його племінник Вільгельм II вже давно правив Німеччиною. На відміну від свого берлінського родича, дядько Берті, як називали Едуарда в родині через його друге ім'я Альберт, був відомий як бон-віван, тобто прожигатель життя, любитель розкошів та розваг. Занадта увага Едуарда до коханок, скакових коней, ігор, важкої їжі, залишали місце для сумнівів щодо його здатності керувати країною тривалий час. Однак ці сумніви пізніше не виправдалися. Едуард з 1863 року був одружений з данською принцесою Олександрою. Рішення щодо свого королівського імені Едуард суперечило бажанням королеви Вікторії, яка бажала, щоб воно звучало Альберт Едуард. Роблячи це, Едуард VII підкреслив важливий елемент свого майбутнього правління, тобто придушення німецькості та більшого акценту англійськості у британському дворі. 9 серпня 1902 року у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні відбувається церемонія коронації короля Великої Британії Едуарда VII. Він обійняв посаду монарха минулого року, після смерті своєї матері, королеви Вікторії, яка померла у віці 81 року. День починається з салюту, сигналу для лондонців йти до центру міста. Там король Едуард VII та його дружина Олександра об 11 годині залишають Букінгемський палац, і під радісні вигуки багатотисячного натовпу їдуть у кареті до Вестмінстерського аббатства. Під звуки національного гімну Великобританії архієпископ Кентерберійський провів його до церкви, де присутні гучним вигуком «Боже бережи короля Едуарда» висловили готовність віддати йому шану. Після того, як король склав присягу, помазання та вручення йому монарших ознак, о 12:40 відбувається головний акт – покладання на голову британського монарха корони з чистого золота. Звуки фанфар та салют оголошують про завершення церемонії. Інтронізація Едуарда мала стати блискучим самовираженням британського монарха, тому він особисто приділяв велику увагу підготовці до церемонії. На початково запланований день 26 червня він запросив гостей з усього світу, включаючи членів старих європейських аристократичних кіл. Однак за 2 дні до дати всі святкування несподівано скасували. Едуард VII раптово захворів і йому вирізали апендицит, тому коронацію відклали на 9 серпня. Хоча у серпні іменитих іноземних гостей прибуло набагато менше, а на параді було не так багато військ, репортери все одно говорили про надзвичайну подію в столиці Великої Британії.